Блокада окупованих територій розхитує стабільність в державі. Про це заявив очільник області Сергій Кузьменко. Він зауважив, що блокада призведе до зупинки підприємств у східній частині держави, позбавивши бюджет податків, а тисяч українських громадян – робочих місць. Також губернатор звернувся до політиків та активістів, які задіяні в блокуванні тимчасово окупованих територій, з проханням не робити політичний піар у збиток інтересам держави. Мені здається, що декому не дає спокою, як країна, яка знаходиться в стані війни, знаходить можливість підвищувати заробітну плату для вчителів, для лікарів, підвищили заробітну плату для службовців. Сьогодні уряд активно працює для того, щоб осучаснити пенсії. Але в той же час не всім це подобається, тому безумовно хочеться піару.